из конференции по вопросам судебной реформы в Украине. Судья Харькова Якива расскажет об изменениях Конституции Украины с учетом выводов Венецианской комиссии, возможных способов оптимизации реформы в судебной системе, а также повышения уровня доверия общества к суду. Сегодня у нас в гостях Людмила Волкова, судья Харьковского окружного административного суда, и Виктория Хитюк, судья Солонецкого районного суда города Киева. Здравствуйте. Добрый день. Доброго дня. По-перше, вдячні за можливість сьогодні поспілкуватися з журналістами з приводу такої актуальної проблеми, яка зараз стоїть на часі, питання внесення змін до Конституції України в частині правосуддя. Як всім відомо, Конституційною комісією було розроблено проєкт змін до Конституції в частині правосуддя. Цей проєкт було спрямовано до Венеціанської комісії для отримання висновку. Було отримано висновок, і, як відомо, цей висновок є досить позитивним. Ми хотіли б, по-перше, звернути увагу, що зміни, проєкт змін до Конституції в частині правосуддя є таким, що в більшості відповідає вимогам європейських стандартів, вимогам, які ставляться до нормативно-правових актів, відповідає принципу верховенства права. Так, зокрема, на нашу думку, позитивним є, по-перше, усунення певного впливу на суддю, політичного впливу. Відповідно до вказаного проєкту, по-перше, залишається наш лише президент, який має церемоніальну функцію призначення судді безстроково на підставі подання Ради правосуддя, Вищої Ради правосуддя. Усунута від впливу на кар'єру судді, від впливу на суддю Верховна Рада України. Тобто суддя в нас певним чином вже не залежить від інших гілок влади. Також позитивним в цьому проєкті є той факт, що збільшено вік особи, яка може претендувати на посаду судді до 30 років, а також збільшена обов'язкову наявність стажу в галузі права до 5 років. На нашу думку, це є позитивом, оскільки забезпечить участь в доборі суддів, участь в особах, які претендують на посаду судді, більш кваліфікованих, а також осіб, які мають більший, в тому числі, що досить важливо, і життєвий досвід. Також позитивним моментом в цих змінах, на що хотіли б звернути особливу увагу, це відповідальність судді, яка настає у вигляді звільнення за непідтвердження походження свого майна. Вказана зміна дозволить дійсно реалізувати будь-які корупційні усунення будь-яких корупційних проявів в судовій системі. Також позитивним моментом вбачається дозвіл не тільки професійним адвокатам представляти інтереси громадян в судах, а й іншим особам у справах, які стосуються трудових спорів, у справах, які стосуються соціальних, а також спорів, які є не досить суттєвими. Оскільки майновий стан всіх громадян, на нашу думку, не дозволяє винаймати високопрофесійних адвокатів. І є не досить значні справи, які можуть представляти і члени родини, і юристи, які не мають спеціального посвідчення адвоката. В цій частині ми також хотіли б привернути увагу, що проєкт дозволяє забезпечити, якщо він буде дійсно прийнятий, дозволяє забезпечити реальну незалежність суддів і імунітет суддів. Ми всі розуміємо, що досить багато розмов йдеться з приводу імунітету, з приводу незалежності. І ось ці частини хотілося б звернути увагу, що дійсна незалежність суддів, вона потрібна не суддям зовсім, ми можемо це сказати з власного досвіду, вона потрібна громадянам. Тобто кожен з нас, коли приходить до суду, він сподівається в першу чергу отримати відновлення та захист своїх прав. І бажаю отримати дійсно справедливе судове рішення. Коли суддя виносить рішення, то особа сподівається, і вона впевнена певною мірою, коли приходить до суду, що рішення буде ґрунтуватися в першу чергу на принципі верховенства права, основному принципі нашої правової системи. Воно буде ґрунтуватися на міжнародних нормах, на нормах діючого законодавства. І особа бажає, щоб жоден вплив на суддю не чинився. Ні то з боку будь-яких політичних структур, ні з боку будь-кого. Тому незалежність потрібна кожному з нас, не суддям зовсім. І так само імунітет суддівський.
Ось я можу навести такий, ну, мабуть, може такий звичайний приклад, якщо ми з вами приходимо в магазин і хочемо купити якусь здобну булку, наприклад, так? От. І нам дають якийсь незрозумілий шмат, який там десь нагадує запах здобної булки. Ми питаємо, чому? Пекар виходить і каже, я виконав всі вимоги рецепту, я туди склав все, що передбачено рецептом. Але адміністрація пекарні економила і впливала на електричну енергію, яка постачалася до печі, на газ, який постачався до печі. І ось такий гливкий вийшов в мене вирок. Тобто ми всі сподівалися, приходячи в магазин, що це буде здобна булка, але вплив на того ж пекаря був незалежно від його волі, так? Вплив був з приводу адміністрації, з приводу інтенсивності там газу чи електричної енергії. Такий самий може йти тиск на судді. Але ми всі розуміємо, що судді намагаються уникати цього тиску. І ось цей проєкт змін, він дозволяє усунути будь-який тиск на суддю і зробити суддю дійсно незалежним, таким, який буде виносити рішення дійсно справедливі і незалежні від будь-якого впливу. Щодо інших змін, які містяться в Конституції, в цьому проєкті змін до Конституції, хотілося б зазначити, що є деякі норми, які є дещо спірними. В частині, наприклад, тих суддів, срок повноважень яких не закінчився, вони на першому строці, на перші 5 роках роботи, і щодо них перехідні положення передбачають, що вони будуть звільнені, їх повноваження будуть припинені після завершення цього 5-річного строку, і вони можуть брати участь у відповідності до нового закону. Зараз моя колега продовжить з приводу цієї тематики. Так, хотіла б продовжити і зауважити на тому, що суддівська спільнота в цілому дуже схвально сприймає ті зміни, які нам запропоновані стосовно судової реформи. Стосовно зауважень, хотілося б все ж таки, незважаючи на те, що цей проєкт затверджений Конституційною комісією, що він піде до президента для подальшого спрямування Верховної Ради України, все ж таки повернутися до питання, яке стосовно суддів, строк повноважень яких не закінчиться на той момент, коли ці зміни будуть все ж таки прийняті парламентом. Як зазначено було в проєкті, на 4 вересня 2015 року підпункт 2 19 пункту перехідних положень повноваження суддів, які обрані на посаду суддів вперше, закінчуються за спливом терміну, який їх було призначено після того, як ці зміни до Конституції будуть прийняті. Після того, як було отримано висновок Венеціанської комісії 23 жовтня, сама Венеціанська комісія зауважила, що до таких осіб потрібно застосовувати певні преференції, що мали на увазі. Тобто, якщо такі особи будуть мати бажання продовжити суддівську кар'єру, то потрібно надати їм можливість скористатися за певною окремою процедурою, відмінною від інших всіх правників і юристів. З урахуванням цього 30 жовтня було знову зібралися члени Конституційної комісії і, наскільки мені відомо, остаточна редакція було запропоновано долю цих суддів вирішувати окремим законом. Проте, що викликає безпосередньо у нас побоювання, те, що на сьогоднішній день проєкту такого закону не існує. І, як передбачено в самій Конституції, вона вступає в силу за спливом 3 місяців після того, як за неї проголосують за ці зміни. І відтак певні особи, які підпадають під цю категорію суддів, п'ятирічки, назвемо їх так, коли ці дії набудуть чинності, тобто повноваження їх будуть припинені. Закону у нас не існує. Тобто дійсно існують побоювання і, так би мовити, правова невизначеність по долі таких суддів. Справа в тому, що нормами антикорупційного законодавства передбачено, що такі особи не можуть займатися певний строк адвокатською діяльністю, працювати в органах прокуратури, ну, тобто працювати проти держави. І відтак, що робити таким особам, також поки що не зрозуміло. Стосовно висновку Венеціанської комісії, хотілося б наголосити на тому, що, напевно, неправильно висмикувати певні положення і трактувати їх так, як
зручно тим чи іншим, наприклад, особам, які свої радикальні ідеї намагаються довести до відома суспільства. Навпаки, ми вважаємо, що всі висновки Венеціанської комісії, які існують, ну, 10-го року, 13-го стосовно судових реформ, їх потрібно висновки ці зважати. Наприклад, раніше в 10-13 році жодного разу, коли проєкт ходив в вигляді, що повноваження таких суддів, вони будуть вважатися обраними безстроково, тобто автоматична пролонгація, то Венеціанська комісія не висловила жодного зауваження з цього приводу. Також окремо ми хотіли б звернути на рекомендації Комітету міністрів Ради Європи 12-го року, які кажуть про те, що особа, яка обрала для себе посаду судді, яка призначена на цю посаду, вона повинна мати можливість, держава і повинна надати можливість, якщо вона буде мати таке бажання, продовжити свою суддівську кар'єру. І в такому випадку, знову таки, повертаючись до цих рекомендацій, нам кажуть про те, що потрібно враховувати саме кваліфікацію, досвід роботи, результати роботи такої особи на посаді. І позбавити можливості таку особу можна лише у виключних випадках, наприклад, коли є дисциплінарні якісь стягнення, кримінальні провадження, або якщо особа сама не забажає продовжувати займатися цією справою. Дійсно, ці побоювання у нас вони є. Знову підкреслюю, що ми цілком підтримуємо ті зміни, які відбуваються, судову реформу, яку намагаються, скажімо так, втілити в життя, але ці побоювання вони не можуть залишити нас, скажімо так, байдужими. Стосовно, наприклад, шляхів, які ми можемо запропонувати зі свого боку, очищення суспільства, переформатування, скажімо так, реформи судової влади, вважаємо, що для того, щоб розпочати таку реформу, немає необхідності чекати, коли Конституцію будуть внесені зміни. Якщо ми кажемо про те, що необхідно оновити суддівський корпус, то можна його оновити не шляхом звільнення суддів, а шляхом, наприклад, оголошення конкурсу, бо досить на даний час велика кількість посад вакантних, оголосити конкурс на ці посади. І розумієте, на сьогоднішній день лунають такі заклики допустити до участі в конкурси на суддівські посади, наприклад, у всій інстанції, не тільки суддів, але й інших юристів. На сьогоднішній день така заборона в законодавстві існує, оскільки для, наприклад, судді апеляційної інстанції, вищих інстанцій необхідний певний досвід роботи на посаді судді. Якщо такі, наприклад, радикальні ідеї існують, то чому б, виникає питання, не внести зміни до, наприклад, закону про судоустрій і виключити цей суддівський досвід, обмежити, наприклад, якимись кваліфікаційними чинниками, таким чином допустити до посад в апеляції у вищих судах тих осіб, про які нам ці особи, в принципі, кажуть з реформаторськими своїми ідеями. Стосовно ще шляхів очищення, оцінювання, воно передбачено. Оцінювання на предмет перевірки кваліфікації суддів. Тобто, дослідження суддівського досьє, співбесіда з суддями, і в даному випадку ставиться питання про те, про необхідність проведення певного іспиту. На наш погляд, якщо немає необхідності проводити тотальну атестацію, тому що якщо немає, є певний порядок затверджений стосовно ведення суддівського досьє, в якому відображена вся діяльність особи на посаді судді, і дослідивши це досьє, можна зробити висновок, чи дійсно особа гідна обіймати ту посаду, яку вона обіймає, і якщо є певні зауваження під час співбесіди, це з'ясувати. Виникнуть питання, будь ласка, направляти особу для проведення певного екзамену. Якщо не проходить екзамен, відстороняється особа від роботи, проходить навчання, потім пропонується знову пройти зазначений іспит. Стосовно того, яким ще чином можна, скажімо так, те, що зараз запит є суспільства, піднімати довіру суспільства до судової влади, відкриті судові засідання, будь ласка, ну, як така, скажімо так, ідея зробити відеофіксацію судових засідань,
будь ласка, це буде організувати не тільки сам суд, а й інших учасників процесу, які приймають участь у справі, буде, щоб вони були більш активними, скажімо так, у прояві своїх позицій. Ну і дисциплінарна відповідальність, звісно, якщо є підстави, є певний порядок, певні органи, які займаються притягненням в разі наявності підстав суддів до дисциплінарної відповідальності. Щодо того, яким це чином буде сприяти судовій реформі, можна сказати, що на даний час Вища кваліфікаційна комісія має дуже багато скарг в провадженні, але це пов'язано знов-таки не з тим, що хтось не проти судової реформи, тому що судді одні з перших сформували склад Вищої кваліфікаційної комісії. Тобто, таким чином ми пропонуємо зі свого боку. В частині ще от того питання, що стоїть зараз на часі з приводу підвищення довіри, з приводу очищення судової системи, судової влади, хотілося б відмітити, що ми всі розуміємо, і суддівський корпус, і, звичайно, все суспільство розуміє, що і в будь-якому іншому зріті суспільства в судовій системі є особи, які не відповідають певним критеріям, які порушують етичні норми, які порушують норми процесуальні. Але ми в той же час, я думаю, що більшість громадян також це розуміє, що більшість суддів з гідністю несуть звання судді. Вони щоденною своєю кропіткою працею забезпечують розгляд справ, забезпечують поновлення прав громадян. І суддівський корпус розуміє те, що є особи, які дискредитують судову систему. Однак будь-яка відповідальність, будь-які питання, які ставляться до судової системи, вони повинні носити індивідуальний характер. Оскільки, якщо в нас вже дійсно існує принцип верховенства права, якому бажає відповідати наша держава, то одним з критеріїв є індивідуалізація відповідальності. Тобто кожна особа повинна притягатися до відповідальності, щодо кожної особи повинно вирішуватися питання індивідуально. Ось зараз були оголошені такі заяви з приводу того, що особи, що у яких закінчилися повноваження і питання про продовження повноважень знаходиться на розгляді Верховної Ради, є таке політичне бажання звільнити цих суддів, звільнити відразу там близько 500 осіб. Однак в той же час не зрозуміло, за яким критерієм будуть підходити до такого необрання цих суддів, до відмови в продовженні їх повноважень. Тобто будь-які рішення щодо кар'єри, в тому числі не тільки суддів, а й будь-якого кого з нас, як працівника, так, вони повинні містити в собі об'єктивні критерії, за якими нам буде відмовлено або погоджено в продовженні нашої діяльності. І в цій частині також виникає багато питань, які будуть прозорі критерії, які будуть ставитися до кожного претендента на продовження цих повноважень. Ось це також є проблемою, яку б хотілося донести і до працівників Верховної Ради, ну і так обговорити в громадянському суспільстві. Так. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до можливості общої люстрації суддів, в тому числі тих, хто назначений довічно? На цей час діючим законом про забезпечення права на справедливий суд передбачено, що всі судді повинні пройти первинне кваліфікаційне оцінювання. Наразі таке оцінювання вже розробляється порядок його проведення, і на цей час порядок проведення іспиту перебуває на погодженні у Раді суддів України. Він вже розроблений та затверджений Вищою кваліфікаційною комісією. Тобто цей порядок є, і вже всі судді готові до його проходження. Законом також визначено і порядок його проведення. А скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що, так скажемо, одне з критеріїв, за якими повинні будуть оцінювати судді, це будуть можливі якісь корупційні скандали, які були в минулому? Адже громадянського суспільства досить багато питань до конкретних суддів. Наприклад, у нас скандальний Дзержинський суд, так, та Київський. У Києві є Печерський. Як ви, як судді, вважаєте, чи повинні оці питання громадського суспільства якось бути оголошені під час люстрації? Розумієте, відповідно до цього положення про проходження первинного кваліфікаційного оцінювання передбачається дослідження суддівського досьє.
Суддівське досьє, крім іншого, містить в собі і обов'язкову інформацію про майновий стан. Будь-які, як ви кажете, там, можливо, корупційні скандали, то ця інформація, вона міститься в суддівському досьє. І це досьє попередньо буде досліджуватися. Це як складова цього первинного оцінювання. І лише після дослідження, ну ми так думаємо, що буде в такому порядку, що після дослідження цього досьє, після дослідження всієї інформації, що міститься на суддю, буде вирішуватися питання про відповідність судді займаній посаді. Можете дати щось? Я так розумію, що ще питання стоїть в доброчесності, етичності, так? То ці складові, вони також передбачені, вони також будуть оцінюватися. І останнє таке запитання у мене. Як ви вважаєте, чи можливий такий експеримент, який проводиться у поліції та у прокуратурі, коли кожен майже з вулиці може спробувати стати поліцейським або прокурором, чи може він також стати суддею? Розумієте, задаючи питання, чи може, звісно, може, але які наслідки ми будемо мати? Потрібно таким чином вирішувати це питання. І ще нам моя особиста думка, я запропонувала наше бачення цієї проблеми, будь ласка, якщо очищати, так, перезавантажувати систему, то можливо спробувати на посади у вищих судах, бо ви кажете про всі ланки, надати можливість приймати участь разом з суддями, особами, які раніше не займали суддівські посади. Для цього не потрібно вносити відповідні зміни в закон про судоустрій. І таким чином побачити, чи дійсно воно виправдає. Оскільки якщо зараз ми підемо таким радикальним шляхом, то які наслідки це буде мати? Моя власна думка, що для того, щоб здійснювати нагляд за нижчою ланкою, ну ми кажемо про апеляцію, необхідний певний досвід роботи і саме на посаді судді. Це моя особиста така думка. І ще з приводу цього питання я хотіла б додати, що у нас є певні вимоги, які ставить законодавець до посади судді. Тобто, звісно, будь-яка особа, яка відповідає законодавчо встановленим вимогам, вона може претендувати на посаду судді. Тим більше діючим законом, який на цей час діє, передбачено відкритий конкурс. Але особам, які відповідають цим вимогам, так само, я думаю, про і в поліції було, якщо наявна відповідність вимогам, будь ласка, беріть участь у конкурсі. А ваші зміни, Оксана Зінковська, це не продовжуючи запитання колеги, ці зміни, які ви запропонували, їх вже внесли до цього законопроекту про те, що можуть прості юристи брати участь у конкурсі? Ні, ці зміни не внесені. Ми просто так, є запит суспільства певний, є певні радикальні ідеї змінити всіх, звільнити всіх суддів. Потім ці ідеї трішечки змінилися, тобто змінити не відразу, а поступово. І ми своє бачення цього просто пропонуємо для розгляду. Чи будете ви якось документально це все оформлювати і управляти, щоб ваші вимоги також були внесені? Розумієте, це не наш законопроект, скажімо так. Ми можемо свої думки висловлювати тільки з приводу судової реформи, те, як ми її бачимо. Як ми її бачимо, це оцінювання, це конкурси, які вже існують, дотримання тих процедур, які вже передбачені і діють на даний момент. В той же час в суддівській спільноті обговорюється питання щодо розробки якогось альтернативного проєкту з боку суддівської спільноти, який може бути внесений. Але наразі він тільки обговорюється. І запитання, хто буде займатися перевіркою суддів за цим законопроектом? Хто це будуть? Люди, які будуть перевіряти ваші досьє? Вища кваліфікаційна комісія суддів. І це не проєкт, це вже діючий закон. Щодо перевірки первинної кваліфікації, це діюче законодавство. Поки що ні. Поки що це закон, який діє і розпочинається перевірка. Скажіть, якщо я вас правильно зрозумів, незалежність суддя – це заборона правосудна рішення. Звичайно. Потім я хотів сказати, так? Так. А не треба радити, що це рішення буде дійсно правосудне? Адже незалежність суддя – це може бути сторонні суддя. Він говорить, що захоче, а тим приклад у нас сьогодні тисячі. Поясніть, з точки зору звичайного чоловіка судді, де запорука цього правосуддя? Чому ви говорите про те, що суддя мав би обиратися громадою і буде підзвітити громаду?
будь-який скандал навколо судді, преса вносить до суспільства, і ніколи попадати вище мантію судді. Зрозуміло ваше питання, дякую. Річ в тому, чому ми вели мову про незалежний суд. По-перше, я казала, що рішення повинно відповідати. По-перше, це не гарантія, що ви незалежні, будете приймати правосудне рішення. Що ви будете? Логіка в тому, що будь-яке рішення, воно повинно бути відповідати законодавству, відповідати міжнародним нормам та принципу верховенства права як першої вимоги. Так? І лише незалежний суддя, суддя, який має певний імунітет, може забезпечити винесення такого в повну міру правосудного рішення. Тобто суддя, на який ні в коїй мірі не буде здійснюватися навіть натяк на тиск, може здійснити таке, винести таке рішення, оскільки він буде дійсно неупереджений. Незалежність – це питання неупередженості судді. Тобто він буде незалежним і неупередженим при винесенні рішення. І ще додати хотілося б. Знову ми повертаємося до питання колективної відповідальності. Дійсно, є судді, які зловживають своїм правом, це те, про що ви кажете, але це конкретні випадки, до яких потрібно підходити також конкретно. А незалежність, вона повинна бути… Стримуючий фактор повинен бути у кожного тут. Тільки таким чином. Бо якщо таким чином діяти, як ви пропонуєте, наприклад, якщо не подобається рішення суду, то знімати такого суддю з посади, так? То це є підставою для, в принципі, зловживання, оскільки у кожному рішенні є сторона, яка задоволена постановленим рішенням і яка незадоволена. На даний час є процедура певна оскарження, і саме нею потрібно користуватися, а незалежність вона повинна бути за всяк випадок. Якщо такий проєкт буде розроблений і внесений, чому ні? Ми також його будемо обговорювати. Ви такий проєкт видали? Що? Видали б такий проєкт? Ну, це треба обговорити і вивчити питання. Не можемо наразі відповісти, оскільки немає такого проєкту поки що. Поки що чомусь такої ініціативи, з такої ініціативи ніхто не виходить, на жаль. Ще вопрос є? З приводу довіри суспільства до суду. Багато йдеться мови про рівень довіри, про соціологічні дослідження. Ми хотіли, по-перше, навести одне з останніх, яке ось було у мережі інтернет, соціологічне дослідження. Воно стосувалося тих громадян, які безпосередньо приходили до суду і які знайомі з судом. От, і за останніми цими даними соціологічного дослідження зазначено, що рівень довіри, які відвідували суд громадян, становить до загальних суддів 45%, до адміністративних 56% і до господарських 61%. Тобто вести мову про повну недовіру, особливо стосовно тих громадян, які перебували в суді і отримували якісь рішення, ну, це, мабуть, досить різке судження. А також було опитано громадян, які отримували рішення з приводу їх законності та справедливості. І ось громадяни такі зазначили, що дійсно законним та справедливим вважають рішення в загальних судах 49%, в адміністративних 62%, в господарських майже 66%. Напрямками покращення довіри і відповідно до цього соціологічного дослідження, і от ми також розуміємо, є, по-перше, це зрозумілість законодавства. Тобто законодавство просте та зрозуміле, яке не передбачає багаточисельного тлумачення. По-друге, це, звичайно, усунення будь-яких корупційних проявів та корупційного впливу. З цього приводу вже розроблено багато законодавства, законодавство на цей час вже втілено в життя і починає працювати. Також своєчасне виконання судового рішення. На жаль, на сьогодні це не залежить від суду. Однак виконання судового рішення здатно значною мірою збільшити рівень довіри, оскільки отримання рішення – це не є гарантією його виконання. І виконавча служба – це питання, питання до виконавчої служби поки що. В проєкті Конституції, змін до Конституції, які розроблено, відповідальність за виконання судового рішення покладено на суд. Тобто суд здійснює контроль за виконанням судового рішення. Це вже буде трішечки інша справа.
І, ну, звичайно, більшість громадян, от, тут казали, що не так зазначили саме незалежність суддів як шлях до віри і відсутність на них тиску. Оскільки, коли ми проходимо, був не впевнений, що ніхто не буде тиснути на суддю. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую.